Про важливість пандусів у місті згадували на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. На виконкомі проголосували за демонтаж засобів зовнішньої реклами, зокрема на проспекті Молоді 10. Зайшла мова і про облаштування пандусів по місту, аби було комфортно всім. На жаль, пандуси є не скрізь і не завжди вони такі, як потрібно. Ми сьогодні як місто вживаємо заходів щодо збільшення інклюзивності нашого міста, щодо покращення доступності для маломобільних категорій населення, для тих людей, які, на превеликий жаль, змушені переміщуватися на інвалідних візках. На превеликий жаль, сьогодні є і багато наших ветеранів, які переміщаються на інвалідних візках. Ми бачили відео, на превеликий жаль, де і в нашому місті, і в багатьох інших містах України роблять підприємства і підприємці пандуси, якими неможливо користуватися. Тож Ігор Поліщук закликав усіх підприємців облаштувати пандуси за всіма нормами. Є вимоги, державні будівельні норми до пандусів щодо кота нахилу, щодо ширини пандусу і інші вимоги, які необхідно дотримуватися. Я хочу звернутися до підприємців з проханням пропрацювати питання зміни пандусів, пропрацювати питання встановлення пандусів в тих підприємствах, підприємств, організацій, в яких ще цих пандусів немає. В тих, які вони є, але не відповідають вимогам, пропрацювати питання, щоб ці пандуси були не просто для галочки, що він є, а щоб ним можна було користуватися. Ми ж як місто, ми зараз активно працюємо над пониженнями бордюрного каменю на переходах. В першу чергу це в місцях найбільшого скупчення людей, які користуються інвалідними візками. Це і міська лікарня, це і обласна лікарня. Мер Луцька запевнив, що Луцьк продовжуватимуть робити зручним для всіх. На наступній сесії виділять додаткові гроші, щоб облаштувати пониження на тротуарах. На виконкомі затвердили і те, які категорії дітей харчуватимуться безкоштовно цього навчального року. Зокрема, це діти-сироти, учні з малозабезпечених родин, діти військових і полеглих героїв. На перший семестр нового навчального року грошова норма на безплатне харчування одного учня на один день – 50 гривень. А у Луцькому НРЦ – 60 гривень. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.